сказати, ну, звичайно, це вже така, знаєте, банальна фраза, але повернутися додому живими, щоб навіть коли вони повернулися, вони змогли назавжди забути те, що зараз відбувається. А зараз хотілося побажати їм гарного настрою, щоб під час цього заходу вони хоч трішки відволіклися від того режиму і від того складного життя, яке в них зараз є. Я хотіла пожелати їм не забувати, що ми їх любимо, що вони навсегда в нашому серці. Звісно, здоров'я побільше, тому що вони наші, всі, як би, наші браті. Порівняно з тим днем, коли ми приїхали в Слов'янськ після звільнення, то на сьогоднішній день в Слов'янську ситуація стабілізувалася. Люди радо вітають Збройні Сили України. Та ви самі можете почути. Слава Збройним Силам України! З нагоди свята хочу, користуючись нагодою, привітати всіх свята, побажати всім щастя, здоров'я, наснаги та перемоги. Так, дві команди, фішечки ділимося на дві команди. Фішечки.